Бачите, нове поповнення в великій новосілці. Вже народжуються тваринки, люди тут живуть дуже довго. Деякі по півроку не бачили своїх будинків, своїх приміщень. Сьогодні ми забираємо останніх діточок, хоча тут було багато дітей. Тут буде залишатися приблизно 25 людей. Ну, 6 человек готовят, допустим, на этой буржуйке, а там, ну, по очереди. Ну, там две конфорки, тут одна. Ну, в основном каша, ну, макароны, ну. Плов, иногда бывает плов. Плов, да. Одна тонна каждый день, одно и то самое. Пережил день нормально. Как настроен? Так, вещи будем привозить. А цей песик с вами будет эвакуироваться? Конечно. На улице часто гуляли? Ну, когда не стреляла. Это сколько у вас тут было детей? Ну, 9. Это там двое приходили, это, ну, все выходили. Планирую жить дальше. В школу? Конечно. Хочет? Ну, да. А твои одноклассники давно поезжали? Ну, да, они, наверное, уехали еще, я не знаю. Полицейским спасибо, они и хлеб привозят, иногда и хлеба, ну, нема за что купить, они привозят. В чем вы нуждаетесь, скажем так, что вам потребно? Нам? Да, чтобы солярка вот эта, чтобы свет был бы, вот это нужда как бы, ну, на данный момент так. А из ежи, из продуктов? С ежей все хорошо, спасибо полицейским, он не забывают, привозят. Сьогодні ми приїхали вивезти останніх діточок, трьох дітей. Це два хлопчика і одна дівчинка. Ми їх з батьками будемо евакуювати спочатку на території Донеччини, вивозити, а потім вже батьки будуть вирішувати, куди вони далі захочуть виїжджати. Все, рассвет. Все, вы нормально поместились. Постійно бачимо нові прильоти, збільшується кількість зруйнованих будинків. Це населений пункт, в якому зараз проживає трохи менше 300 людей. Майже стільки ж, скільки і в місті Вугледар. Тут так само продовжують точитися активні бойові дії. То, что вы здесь вот в безопасности. Да. Давай. Все, пока. Давай. Пока.